Відкритий регіональний фестиваль духовної музики «Небесні перевесла» є традиційним і проводиться вже вп'яте. Наш колектив вже, мабуть, втретє бере участь в цьому фестивалі. Цього року фестиваль присвячений 65-річчю з дня смерті і упокоєння українського композитора, хормейстера Григорія Давидовського. Останні роки життя чоловік провів у Полтаві. Тут керував хоровою капелою обласної філармонії. Небесні перевесла, це, мені кажеться, це саме, що є святе, що треба передати от, через пісню, через нашу духовність, як ми признаємо це все. Дуже-дуже корисна ця справа, я вважаю, треба її продовжувати. Учасники колективу говорять, духовна музика світла і підносить душу людини до Бога. Атмосфера дуже тепла, приємна така атмосфера. Видно, що люди прийшли підготовлені до цієї музики, тому що, звичайно, духовна музика, вона сприймається не кожною людиною однозначно. А в залі знаходяться люди, які дійсно цінують, люблять цю творчість. Колективи та хори, представлені на фестивалі, виконували різні пісні, молитви та церковні. За словами організаторів, «Небесні перевесла» допоможуть відродити непоборний дух народного єднання в серцях учасників та гостей.